Це в нас сама проблемна вулиця на сьогодні. Сьогодні в нас 7 червня. І, ну, я так думаю, я так вважаю, що це сама проблемна вулиця. По ній пролягає один із туристичних маршрутів. Вона веде і до Національного музею. І є одною з основних артерій Опішні. І сьогодні саме більша проблема з нею. Ну, тут ще більш-менш, а далі трошки попечаль буде. Ну, проблему всі знають. В цьому році Опішнянська селищна рада виділила дуже серйозну суму на будівництво артезіанської свердловини по вулиці Партизанській. Ну і це потягло дуже велику частину бюджету. Ну, таке будівництво відбувається раз в 50 років, тому самі розумієте, але дороги бросати не можна, і оця ось частина, кровзнос, її треба ремонтувати. Починається. Люди їздять уже по тротуарам. У минулому році така сама була вулиця Партизанська. Реально була дуже в критичному стані. На Партизанській зараз залишився там кусочок, надіюся, ми його доробимо. Тут можна їздити тільки зі швидкістю 0 км за годину. Їздять тут ось у людей вже під дворами. Проблема серйозна і дорога також важлива. І, наприклад, сьогодні буде сесія, впевнений, що депутати проголосують за виділення коштів на ремонт цієї вулиці. От так от тут ми їздимо. Дуже, не дуже весело, але от вже їздять по тротуару. Тут колись були бордюри, але, ну, ремонту тут не було, я не знаю, років 20, мабуть, по цій вулиці, тому тут ця проблема родилась не сьогодні і не вчора. І я впевнений, що ми її разом вирішимо. Це тут наліво поворот на вулицю Партизанську. Приїхали ми. Зараз, до речі, дивимося, в якому стані Партизанська. Тут уже, звісно, хорошо. Асфальт, тому жителі вулиці Заливчого, я б духи та говорила, Пошивалів та всі, хто їздить цією вулицею, думаю, що ми справимося з цією проблемою. І там, дасть Бог, спільно з зусиллями селищної ради, там теж буде ремонт і, наприклад, хоча б така дорога. Ну, по Партизанській не вся така, там далі біля музею також є проблема, її треба буде вирішувати.